Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Калузьку сотню на Євромайдані у Києві підкріплять ще як мінімум 140 осіб. Хоча на Майдані вранці 21 лютого було відносно спокійно, справді пекельним днем для калушан став четвер 20 лютого. Тоді стало відомо про першу жертву серед калушан. Станом на ранок п'ятниці 21 лютого уся увага євромайданівців була прикута до подій у парламенті. Люди сподіваються, що саме політики підуть на зустріч і кризу вдасться заладнати. Проте оборонних позицій не полишають, перебуваючи у постійній готовності номер один, стверджують наші колеги-телевізійники, які перебувають на Євромайдані. Загалом же Шкалуську сотню називають однією із найбільш організованих. Один із підрозділів сотні очолив міський голова Калуша Ігор Насалик. У підпорядкуванні міського голови більше 40 протестувальників. Калушани стали осередком біля Ляцьких воріт на Майдані. Не цураються жодної роботи, тож активно патрулюють вулиці, а при потребі стають на обороні позиції на барикади. У сотні перебувають 4 жінки. У п'ятницю на зміну калушанам рушили ще 140 осіб. До речі, як повідомив із Києва директор Калузького міського телебачення Віталій Крохта, жодної нестачі у Калузькому осередку не відчувають, проте бракує грошей. На жаль, зі штабу опору диктатурі Калущини надходить зовсім небагато коштів, стверджують у Києві. Учора до Калуша стали надходити страшні повідомлення із Києва. Спочатку стало відомо про те, що на Євромайдані був поранений мешканець Верхній Іван Філіпович. На щастя, як повідомив Віталій Крохта, наразі потерпілого прооперовано, він перебуває у лікарні і його життю нічого не загрожує. На жаль, учора стало відомо і про першу жертву у таборі калушан. Загинув 30-річний калушанин, який наразі мешкає у Копанках, Ігор Дмитрів. Наші колеги телевізійники, які перебувають на Євромайдані, стверджують, що Ігор Дмитрів перебував постійно біля осередку Калузької сотні. Чоловік не вийшов на зв'язок після штурму Жовтневого палацу 19 лютого. Колеги із Калузької сотні кинулися на пошуки. Спочатку стало відомо, що лікар-нейрохірург Калузької ЦРЛ Тарас Бандура, який на той час працював в одному із госпіталів Євромайдану, повідомив, що особисто обробляв рани чоловіка. Той начебто мав вогнепальне поранення у лівий бік. Відтак потерпілого доправили до однієї зі столичних лікарень. 20 лютого стало відомо, що чоловік помер. Прощання із загиблим відбудеться у суботу 22 лютого в Палаці культури «Мінерал» з 9 до 18 години. Колектив Калузького міського телебачення висловлює співчуття рідним та близьким Ігоря Дмитрова. Ми не забудемо імена героїв, які мужньо відстоювали наше майбутнє в кривавій боротьбі. У зв'язку з подіями в країні Калузький комітет опору диктатурі працює в цілодобовому режимі. Людей продовжують відправляти до Києва. Члени Народної самооборони, правого сектору та автомайдану контролюють громадську безпеку та порядок на вулицях Калуша. У штабі Калузького комітету опору диктатурі на Сівецькій 2 цілодобово кипить робота. Сюди продовжують приходити калушани, щоб допомогти, хто чим може, Євромайдану. Люди несуть теплі речі, одяг, грошові пожертви, медикаменти. Добровольцям, які записуються на відправлення до Києва, члени комітету видають засоби індивідуального захисту – каски, протигази, саморобні щитки на руки і на ноги. Охочих їхати до столиці багато. Вони терпляче чекають на автобуси і діляться своїми думками та переживаннями. Можна жити спокійно, їсти, пити, гуляти і надіятись на те, що проживе людина життя спокійно і вмре, коли прийде час. Але вона може вмерти рабом. Людина може прожити друге життя, коротке, стільки, скільки кому відмірено, і вона може вмерти вільною. Я рахую, що зараз кожна людина має право вибору. Вибрати, яка дорога їй більше підходить, перша чи друга. Я рахую і я говорю за себе, що я вибираю дорогу другу. Людина повинна жити чесно, прожити і після себе щось залишити. Я підтримую тих всіх людей, які чинять супротив всіляко, як тільки можу. Єдине, що б я ще хотів сказати, от ще як підприємець, знаєте, звертаюся до всіх підприємців міста і району, задумайтесь над тим, куди ви платите податки і чи варто їх платити. І я рекомендую вам просто, закликати я, напевно, не буду, не маю права такого. Я вам рекомендую просто
принаймні на невизначений термін затримати виплати по податках, тому що так виходить, що ви платите податки, а за цими грошима розраховуються з тими людьми, які не сьогодні, завтра будуть нас вбивати. Тільки впродовж одного дня, 20 лютого, комітет опору диктатури відправив у Київ 156 калушан. Близько 14-ї години з'явилася інформація, що у захоплений напередодні калушанами офіс міської партії регіонів проникли невідомі і виносять звідти майно. На місце відразу виїхали представники автомайдану та самооборони і затримали мародерів. Тільки що була спрацьована команда, надана в штабі, що партії регіонів міського штабу діють мародери. Туди був негайно виїхав автомайдан, і дійсно були затримані мародери, які грабували партію регіонів, їхні офіси. От. Після чого був викликаний наряд міліції, і автомайдан передав тих людей в руки правоохоронцям. Інцидент з офісом партії регіонів був цього дня не єдиним випадком спроби дестабілізації громадського порядку. Про появу в кількох місцях невідомих у масках і з палицями очевидці відразу повідомляли в комітет опору диктатурі. До мене вже звертаються підприємці Калуша про те, що невідомі люди в масках з бітами заходять до них в магазини і, погрожуючи підпалими побоями, вимагають негайно закрити магазин. Тому від імені штабу, від імені автомайдану, від імені правого сектора ми звертаємося до калушан і підприємців. Якщо є такі звернення, є такі погрози, негайно телефонуйте до нас в штаб. От, і повідомляйте, до вас буде направлено наряд із правоохоронцями, і плюс вийде до вас автомайдан із правим сектором. Також протягом усього дня, 20 лютого, ширилися чутки про те, що в Калуші з'явилися тітушки. Їх нібито бачили на в'їзді у місто з боку хімії і на посілку. Проте в комітеті опору диктатурі офіційно заявили, що ці чутки виявилися плітками. Члени Народної самооборони і автомайдану перевірили всі сигнали з цього приводу. Жодна інформація не підтвердилась. Двадцять шоста надзвичайна сесія Калузької районної ради 19 лютого перевернула хід революційних подій не тільки у Калузькому районі, але й у місті. Силовики, дислоковані у Калуші, заявили про своє підпорядкування Народній раді, тож запевнили калушан, що не виконуватимуть злочинних наказів. Сесія відбулася перед входом в адмінбудівлю Калузької РДА. На ганку депутати районної ради і працівники адміністрації. Перед будівлею кількасот мітингувальників, а також представники штабу опору диктатурі і автомайданівці. Владу не пустили у залу засідань для проведення сесії, тож її відкрили просто неба. На порядку денному питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Сьогодні в нашій державі настала велика біда. Сьогодні ми збираємося не просто так, щоб обговорити, хто має бути при владі. Сьогодні ми збираємося для того, щоб зробити все, щоб не втратити нашу незалежність, щоб не втратити нашу рідну Україну. Ми бачимо, що робиться там, в Києві. Ми бачимо, що роблять там далі за Києвом сторони наші сусіди Сходу, росіяни. Ви знаєте, що просто так це не може проходити. Адже буквально за якусь ніч, вчорашній день, загинуло більше як 36 українців. 19 лютого на офіційному сайті Калузької районної державної адміністрації було оприлюднене звернення голови Калузької РДА про призупинення діяльності адміністрації, окрім тих її підрозділів, які забезпечують життєдіяльність району. Тож сесія прийняла рішення про те, що функції РДА переходять до Народної ради району. Тож у підпорядкування районної ради перейшли силові структури. Про невиконання злочинних наказів запевнили начальник Калузького райвідділу міліції Василь Хомин, міськрайонний прокурор Василь Федорович і начальник Калузького відділу Служби безпеки України Василь Дубей. Крім того, про невиконання злочинних наказів заявив і військовий комісар Калузько-Рожнятівського об'єднаного військового комісаріату Володимир Шаховець та начальник військової частини внутрішніх військ, що дислокується у Калуші, Назар Торба. Після цього керівник Калузького автомайдану Володимир Павлів зачитав присутнім рішення Народного суду щодо керівника міського осередку партії регіонів Михайла Форовича, якого
визнано винним у злочинах проти українського народу, тож суд прийняв рішення про його домашній арешт. Мітингувальники також звернулися до регіонала Володимира Личука із пропозицією добровільно відписати свій ресторан громаді із тим, щоб надалі облаштувати там спортивно-оздоровчий комплекс для молоді. Якщо цього не буде зроблено, повідомив Володимир Павлів, будуть вжиті радикальні дії. Надалі присутні рушили колоною на вулицю Тихого, де розташовані міський відділок міліції і військова частина. Відправити до Києва особовий склад Калузького міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ вимагали 19 лютого пікетувальники біля міського відділу міліції і віддати спецзасоби людям, які їдуть на Майдан, та забезпечити їм супровід. А ще цього дня командир 3-ї патрульної роти військової частини 1241-Д Назар Торба привселюдно зробив присягу на вірність українському народові. У середу 19 лютого після засідання сесії районної ради сформована колона калушан рушила до міліції і військової частини. Перед тим, як до патрульної роти підійшли пікетувальники, сюди прибули представники правого сектору – організація, яка днями утворилася і контролює протестні акції у місті. Саме правий сектор створив біля військової частини живу огорожу для того, щоб під час зібрання не було провокацій. У присутності багаточисельних калушан керівництва районної ради до громади звернувся командир військової частини 1241 Назар Торба. Шановна громада міста Калушан, я командир військової частини, яка розташована в місті Калуші, запевняю вас всіх відповідно про те, що не буде 3-я патрульна рота виконувати злочинні накази, а я відповідно не буду їх видавати, про те, що особовий склад не буде залучатись до розгону незрозумілих мирних демонстрацій, а також не вийде в місто Київ. Потім калушани вирушили до міськвідділу міліції. До людей вийшов весь особовий склад Калузького міського відділу. Начальник міліції Василь Хомин зазначив, що калузькі правоохоронці з народом. Та як тільки він почав говорити, як на його адресу прозвучали заклики, щоб він подав у відставку і щоб калузька міліція виїжджала на Майдан. Шановна громада Калуша, доброго дня ще раз, кого я сьогодні не бачив. Звертаюся ще раз до вас від імені всієї Калузької міліції і хочу вам ствердно сказати, що ми присягу на вірність українському народу давали раз і її не порушували, не збираємося її порушувати. І вас запевняю, що ми її не порушимо на майбутнє. Сьогодні, ви бачите, Калузька міліція з народу, ми без форми, ми всі знаходимося на робочому місці. Ви зрозумієте правильно, поступить нам команда їхати на Майдан, ми будемо їхати. На сьогоднішній день, щоб ви знали, на сьогоднішній день за день скоєно 10 крадіжок. Нас ви з народом, ви маєте бути тільки з народом. Так, і ви маєте захищати тих людей, яких я не маю права. Як ви не маєте права, звільніть своє робоче місце. Пікетувальники не хотіли до кінця вислухати Василя Хомана, весь час вигукували ганьба. Тоді виступив голова комітету опору диктатурі Петро Цюпа, який закликав правоохоронців привселюдно поклястися не виконувати злочинні накази. Та люди і цього не хотіли чути. Вони вимагали негайних дій. Що правоохоронці уже йшли, збирали речі та разом із іншими калушанами їхали на Київ захищати Майдан. Член комітету опору диктатурі Володимир Клементій заспокоював людей, зазначивши, що міліція уже поклялася захищати народ. Підійшли для того, щоб пересвідчитися, що міліція з громадою Калуша і згідно рішення районної ради, вона цього слова дотримується. Вони це слово дали. Так само ми чули запевнення начальника, що вони збираються забезпечити, не знати ще яку частину, зараз можемо в них запитатися, спецзасобів для того, щоб забезпечити наших хлопців, які від'їжджають до Києва. А також буде вирішуватись питання щодо супроводу поліцейського наших автобусів. Цього дня правоохоронці Калузького міськвідділу передали для людей, які їдуть у Київ, 20 комплектів спецзахисту, до яких входять каски, щити та бронежилети. Урок мужності відбувся 18 лютого у загальноосвітній школі номер 1. На зустрічі із старшокласниками прийшли колишні воїни-інтернаціоналісти, які брали участь у воєнних діях в Анголі.
З нагоди 25-річчя з часу виведення радянських військ з Афганістану та Дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав, 18 лютого у загальноосвітній школі номер 1 відбувся урок мужності. На зустріч з учнями 10 і 11 класів прийшли колишні воїни-інтернаціоналісти. Калушанин – випускник першої школи, учасник бойових дій в Анголі Микола Вороняк, учасник бойових дій в Анголі Ігор Сопків із Чорткова та учасник бойових дій в Анголі та Афганістані Ярослав Доманівський зі Старого Самбура. До недавнього часу факт участі радянської армії і флоту у війні на боці соціалістичного уряду Анголи вважався військовою таємницею. Про те, що близько 100 тисяч радянських громадян пройшли важку службу у цій країні на південному заході Африки, сьогодні знають небагато. Офіційно в Анголу відряджалися тільки цивільні фахівці та представники профспілок для обміну досвідом. Насправді, це була одна із найважчих військових місій за кордоном, де тисячі наших співвітчизників проливали кров в умовах постійної війни. Часто їм доводилося брати до рук автомати і кулемети, сідати за штурвали БМП, вертольотів і літаків, пульти керування вогнем ракетних і зенітних установок і разом з ангольцями і кубинцями протистояти найбільш боєздатній армії африканського континенту – армії Південно-Африканської Республіки. З 1975 по 1992 рік, оце війна була, це 17 років. Афганістан, як ми пам'ятаємо, почався з 79-го і виведення військ було в 89-му році. Коли в Афганістані почалися бойові дії, з Анголи вже в 1975 році перший цинк прийшов на Закарпатську область. В Закарпатті похоронений наш бойовий срадник. Коли війська з Афганістану виводилися в 1989 році, до 92-го року ще приходили цинки з Анголи з нашими військовослужбовцями. В Анголі 70% хто загинув – це українці, і вони, ну тоді громадяни Радянського Союзу, і вони похоронені на території України, бо нас не визнають. І ми боремося за це, тому і є Союз ветеранів Анголи створений. Союз ветеранів Анголи домагається, щоб українська влада офіційно визнала учасниками бойових дій всіх українців, які з 1975 по 1992 роки перебували в Анголі. На даний час таких в Україні є близько 20 тисяч. І ми думаємо, що все ж таки Україна не буде позоритися перед цілим світом, який вже давно визнав про участь наших хлопців в інших країнах, а в Україні кабінет міністрів постанова номер 63 рахує, що... Старшокласникам продемонстрували документальний фільм виробництва Південно-Африканської Республіки про війну в Анголі. Учні мали можливість почути від ветеранів відповіді на свої запитання щодо тих маловідомих подій. Ми завжди запрошуємо, кожний рік запрошуємо до себе жителя міста Калуша Миколу Вороняка, як воїна-інтернаціоналіста, але сьогодні у нас, крім Миколи Володимировича, було запрошено ще двоє воїнів-інтернаціоналістів. Це жителі Львівської та Тернопільської області. Ці люди сьогодні нашим учням надали дуже багато корисної інформації. Вони показали уривки фільмів, і наша молодь на сьогоднішній день дуже розумна. Ми думаємо, що вона візьме для себе багато корисного, тому що проживає у мирний час. І ми дуже вдячні цим людям, що вони сьогодні є, що вони доносять інформацію як до наших учнів, так і до дорослих. Наприкінці зустрічі голова Союзу ветеранів Анголи нагородив почесною відзнакою офіцерська доблесть вчителя предметів фізика і захист вітчизни першої школи Сергія Овсієнка за патріотичне виховання молодого покоління, за ратні і трудові заслуги при виконанні службового обов'язку. Шановні телеглядачі, зараз, будь ласка, послухайте звернення, відкритий лист жінок-депутатів Калузької міської ради до жителя Рожнятівського району Петра Івановича Цюпи. Три дні і три ночі у Києві на найвищій точці перебувало криваве протистояння між народом та бандитською владою. Воно вже забрало не один десяток життів справжніх українців. Снайперські кулі не вибирали, смерть не обходила стороною ні бійців на передовій, ні тих, хто перебував осторонь передової на Майдані. У цей час жоден патріот, жодна нормальна людина не дозволяла собі не те, що кунщунствувати над цими подіями, а просила милосердя Господа, щоб зберіг життя кожному присутньому там. Тому на цьому фоні просто дико і жалюгідно виглядало повідомлення Петра Івановича Цюпи на громадському вічі Калузької громади 20 лютого про те, що Калузьке міське телебачення за гроші громади у ці буремні дні
поїхало до Києва, щоб піарити міського голову та депутатів міської ради. Громада знає, що директор телебачення поїхав у Київ не як керівник, а як депутат міської ради. Сесія міської ради не рекомендувала до поїздки жінок. Але оператор телебачення заявила публічно, що вона їде як калушанка. Тому при відмові взяти її в автобус вона поїде поїздом і в Києві, незважаючи ні на що буде там. Тому, пане Цюпо, вимагаємо від вас припинити публічно принижувати калушан і самоврядування Калузької громади. Маємо до вас декілька запитань, які привселюдно згадайте собі бажано навічі. Перше, чому ви у ті дні не припинили мітингувати там, де легше, та не поїхали разом з головою міської громади та депутатами міської ради у Київ під кулі? Друге, ви з 2008 року за пару додаткових срібняків для себе зрадили Калузьку громаду, залишили її та зареєструвалися як член іншої територіальної громади в сусідньому Рожнятівському районі. То чи маєте ви моральне право постійно принижувати самоврядування громади, до складу якого ви входите, кричати про громадські кошти, до яких ви не маєте жодного відношення? Третє. Чи читали статут територіальної громади міста Калуша? Якщо ні, то прочитайте його для себе. Також бажано привселюдно навічі. І четверте. Не викликає жодних сумнівів, що наша справжня чоловіча половина депутатського корпусу міської ради – перебуваючи у ці дні в Києві, не дала жодних підстав Калузькій громаді звинуватити їх у боєгузтві. А якими ризиками у цей час піддавали себе ви? Знаєте, набагато розраховувати не приходиться, та й інші депутати-мужчини не вважають за потрібне зв'язуватися з вами. Але, може, хоч жіноче слово заставить вас задуматися, для кого і для чого ви усе це робите. Не шукайте ворогів серед своїх, не сійте смуту і будьте відповідальними за свої слова та вчинки. Серед калушан байдужих до долі держави немає. Під даним зверненням підписалися депутати Калузької міської ради Ірина Люклян, Оксана Левицька, Алла Терещенко, Ольга Тихан, Оксана Шутяк та Леся Піцик. І я нагадаю, що це був відкритий лист звернення депутатів-жінок Калузької міської ради до мешканця Рожнятівського району Петра Івановича Цюпи. І це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.